Ці малюки тимчасово опинились в реабілітаційному центрі через складні життєві обставини їхніх сімей. Тож і педагоги, і друзі закладу хочуть, щоб малеча якнайшвидше забула про цю стресову ситуацію. Зараз у закладі 60 малюків віком від 3 до 18 років. І усі вони з нетерпінням чекали посланців від Святого Миколая. Они учат стихи, танцы, для того, чтобы показать, что они тоже ждали этот праздник, что они хотят тоже счастья, любви, здоровья, внимания к себе. Поэтому это очень хороший праздник, добрый. И для наших детей очень хорошо, что гости помнят о нас. Я люблю праздники, там весело. Подарки. И рада того, что приехали к нам гости. Я, конечно, уже загадала новогоднє желание. Я верю, что оно должно обязательно сбыться. Готувалися студенти психолого-педагогічного факультету. Вони написали авторську казку, яку і втілили для малечі. Говорять, що волонтерство надихає. Коли ми приїжджаємо сюди, коли ми бачимо ці захоплені обличчя, які дуже, дуже чекають нас, вони приходять, і коли ми з ними особливо хороводи водимо, вони так до тебе тягнуться, так хватають тебе за руки, не хочуть відпускати, всі хочуть до тебе на руки обійняти, і ось ці емоції, ти приїжджаєш і не можеш відійти ще дуже багато часу, і ти чекаєш, коли ще можна сюди буде приїхати. Волонтерський рух на психолого-педагогічному факультеті існує вже 12-й рік. Змінюються студенти, форми проведення заходів. Однак бажання допомагати іншим, дарувати радість дітям просто живе у стінах закладу. І завдяки відкритим серцям волонтерів і педагогів добро приходить до тих, хто його так жадає. Це так потрібно, щоб молодь виховувала в собі людяність, милосердя, любов, добро. А сьогодні, як ніколи, соціально необхідно, щоб кожен творив добрі справи і допомагав тим, хто цьому потребує. Викладачі розповідають, що завдяки фаховій підготовці студенти легше знаходять спільну мову з дітьми. Соціальна педагогіка, яка, скажімо, є зовсім молодою у нашому місті, до якої ми готуємо наших студентів, вона є тим підґрунтям, яке надасть фахівців, саме спрямованих на соціальну допомогу, на волонтерський рух. Доброю традицією стали листи дітлахів Святому Миколаю, а помічники чарівника допомагають втілити ці мрії. Однак не забуваємо про повчання. Студенти власноруч виготовляють книжечки-казки, які розповідають, як треба поводитись, аби усі бажання здійснювались.